Привіт усім, хто дивиться нашу програму «Паті з FM TV». Євробачення починається з офіційного відкриття, яке ми вам покажемо сьогодні у нашій програмі. Сідайте зручніше, ми починаємо. Мои дорогие, любимые, хорошие. Делись впечатлениями. Недавно виделись в Киеве, теперь ты стоишь здесь, наконец-то в Мальме. Впечатления невероятные, как будто мы все здесь присутствуем на вручении Оскара, потому что очень много прессы, все дружелюбные. Здесь, наверное, больше тысячи человек, это точно. Игорь очень доволен сегодня, счастлив. На мне платье от молодого украинского дизайнера, талантливого, Виктории Некрасовой. Вот. Я очень счастлива. Ну и, конечно, волнуюсь перед завтрашним днем, потому что именно завтра будет тот большой день, когда от меня ждут чего-то такого. Я, наверное, взорваться должна на сцене, но я очень постараюсь. Впечатление я даже не могу рассказать. Я такого никогда в жизни не ожидал, никогда в таком месте не был. Очень много фотографов, журналистов, и я даже не знаю, в какую сторону мне надо смотреть. Я просто пробую потихонечку как идти за моей группой, и все. Як тобі організація самого конкурсу на сцені? Чи все вдається зробити так, як хотілося з самого початку? Дуже багато є різних питань, моментів, нюансів. Я дуже довольна звуком, підходом до звуку, до озвучуванню артистів і до нашим звуковим репетиціям. Звісно, я дуже хочу, щоб в Україні настало час, коли ми будемо точно так же готуватися до живим концертам. Тоді буде одне удовольствие працювати з бендами, акапельно, сольно під фортепіано. Я очень хочу, чтобы у нас тоже так было. Как вы на автомобиле ездите? Как вы перемещаетесь по городу? Здесь у меня наняли микроавтобус, и я так чуть-чуть по стороне сижу, чтобы ноги можно было вытянуть. А там у меня дома тоже микроавтобус, мы его переделали, чтобы я мог моими ногами вместиться, и пол чуть-чуть опустили. Так что... Робін, як твій настрій перед виступом? Я щасливий. Що ти думаєш про цей конкурс? Я думаю, що це чудовий рік, багато сильних, талановитих учасників. Тут скрізь дуже дружня атмосфера. Я ніколи не робив нічого подібного, тож я щасливий. Я не можу повірити, що я тут, на Євробаченні. Це щось неймовірне. I've never been doing anything like this, so I'm overwhelmed. I can't believe it. It's crazy. Це була мрія ще з тих часів, коли я був зовсім маленьким хлопчиком. І так само це може бути й новою віхою в моєї кар'єрі. Побачимо, як буде відбуватись конкурс. Звісно, що я хочу сподобатись Європі і ощасливити людей. Це те, що я хочу робити.
впечатление самое лучшее, потому что действительно, даже если здесь посмотреть, здесь столько просто улыбающихся лиц, здесь столько музыки, это просто какой-то настоящий праздник музыкальный. Кто тебя приехал поддержать на конкурс? Со мной вместе моя мама, это моя главная поддержка. Если у тебя друзья уже на конкурсе среди артистов, с какими странами ты знакома? Их много. Я знакома как раз и с Украиной, и с Белоруссией, с Молдовой, с Бельгией, Швецией, Ирландией, Исландией, Финляндией. Я могу перечислять долго, потому что мы действительно успели познакомиться со многими и во время промо-тура, как раз когда я посетила Киев, и также здесь, и на вечеринке в Амстердаме, которая тоже проходила у нас до этого. Так что я думаю, что те, с кем я еще не успела познакомиться, у меня еще будет такая прекрасная возможность. Моран, як твій настрій? О, мій настрій чудовий. Я не можу дочекатися, коли відірвусь на вечірці з конкурсантами. Подивимось, чи знайду я собі хорошого партнера з танців. До речі, як тобі організація пісенного конкурсу? Знаєте, цьогоріч Євробачення дуже складне та насичене. Я бажаю кожному конкурсанту успіху. Сподіваюсь, все буде добре. А у тебе з'явилися нові друзі на Євробаченні? О, ви знаєте, я зустрічалася з представниками Грузії. Між іншим, я ж теж грузинка. У Грузії мені дуже сподобалася пісня, також мені подобається пісня Данії. Хто зна, можливо, після цього вечора я зміню свою думку. Ну, вообще здесь замечательно, здесь хорошая доброжелательная атмосфера, здесь хорошая погода. Хотя говорят, что это нетипично для Швеции, но вот погода нас балует в этот раз. И очень приятно находиться здесь, что есть что-то родное, здесь очень хорошая природа. Следите ли вы за продвижением букмекеров, то есть вашим передвижением, как идет голосование сейчас? Ну, вы знаете, букмекерские конторы, букмекерские ставки, это настолько все условно, потому что бывали года, когда, судя по букмекерским ставкам, выигрывал один артист, в итоге он вообще не проходил финал. А бывало такое, что когда артисту не уделяли внимания, и он в итоге выигрывал. Поэтому, конечно же, я слежу, но нужно к этому относиться условно. Расскажите про свой номер концертный. Кто выступил режиссером номера песни «Солео»? Знаете, у нас есть режиссер-постановщик Зили Рафович из Сербии. У нас интернациональная команда в этом году. Есть из Сербии танцоры, бэк-вокалисты, из Словении, из Южной Африки, из Германии. У мене неймовірні почуття. Я провів хороший час тут, а зараз я розслаблений і готовий до вечірки. Я думаю, що це чудовий, прекрасний конкурс. Вся Європа разом, і ми робимо все разом. Грандіозне шоу.
favorite song? Tell me more. У тебе чудова пісня. Розкажи про неї більше. Це найдивовижніше, що ця пісня дуже давно об'єднувала людей в Ісландії, бо мотиви цієї пісні запозичені з давніх релігійних та навіть поховальних наспівів. Ця пісня про вдячність любові. Ви можете розуміти її по-своєму. Там є один рядок, який означає: «У мене є життя через тебе», або «Все моє життя тобі», або «Я твоє життя». І слухаючи ці слова, ти маєш для себе вирішити, хто це або що це. Чого варте твоє життя? Привіт з України! Вітаю! Ти чудово виглядаєш! Дякую! Як настрій? О, мій настрій, він ось такий! А що тобі дало Євробачення? Це абсолютно нова сходинка в моїй кар'єрі. Багато преси якось повільно мене підтримували, але після того, як я виграла гран-прі у Норвегії, знаєте, все моє життя змінилося, і відчуття прекрасні. Бонні Тайлер, привіт тобі з України. Як твій настрій? О, репетиція була дуже хороша. Знаєте, в Україні я була дуже багато разів, стільки живих виступів. І я сподіваюся, що за мене будуть голосувати мої фани в Україні. Будь ласка, не забудьте зняти слухавку і проголосувати за мене. Як твої справи? Мій настрій неймовірно хороший, тому що сьогодні я спала 10 годин, тому я дуже бадьора та щаслива сьогодні. Євробачення для тебе мрія чи новий етап у твоїй кар'єрі? Так, це була моя мрія. Протягом багатьох років я дивилася цей конкурс, коли була ще маленькою дівчинкою разом із сім'єю. І нарешті моя мрія здійснилася. 39 країн зайшло до Мальмо-арени. Це означає, що Євробачення офіційно відкрите. Це свято музики і краси. Що ж, друзі, це була уся музична інформація на даний момент. Залишайтеся на гребені слави. Наступну програму ми знімемо саме про вас. Далі буде.